Крилата школа. Анатолій Качан. На світанку вулицею міста, де шумлять про осінь явори, з рюкзаками, як парашутисти, поспішають діти-школярі. Наша рідна школа біля гаю, схожа на літак-аероплан. Цей літак щоранку вирушає до країни творчості і знань. Опадає з кленів жовте листя, на кущі калини і мій рюкзак. Осінь у червоному намисті проводжає літо на літак.